Привіт! Хочу показати своє замовлення, яке я зробила в магазині Майло. Прийшло упаковане в такій коробці, попередньо я її відкрила. Тепер подивимося, що там всередині. Так, це є прайс з переліком товару, який я замовила. Ось трошки масла. Надіюсь, що нічого не потекло. Так. Ось є касторове масло, його 1 літр. Воно не тече, але така трошки видно, коли наливали, добре не витерли. Масна бутилка треба, бажано в кульочок ще ставити, щоб не пачкався, от видно. Короб трошки запачкалось тут. Надіюсь, бутилочки не запачкались. Так, це є касторове масло, країна-виробник Індія. І його є 1 літр. От. Так, руки трошки жирні. Так, а ось ці вже масла поставили в кульочки. Так, не долізу. Так, це піноутворювачі. Ось такі я замовила їх 10 штук. От, зараз подивимося. Раз, два. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так, це є 10 штук. Так, тепер будемо ось тут, що в нас. Так, це є в нас батер пальмове. Так, його 900 грам, країна Малайзія, виробник, і дійсно до 19-го року. Так, і ще один батер. У нас пальмоядрове масло. Так, його також 900 грам, країна виробник Малайзія, дійсно до 19-го року. І ось такий бутилочка з піпеткою. Це є пластик. Ось. Так, це в нас пав солодкого мигдалю. Виробник Італія. Його тут 25 грам. Також сірка посаджена. Це для мила замовила. Так. Бетаїн, країна-виробник Фінляндія, ого, до 19-го року, дійсно. І масло Таману, його тут 10 мл, країна-виробник Малайзія, і дійсно до 19-го року. Ось і все замовлення, яке я зробила в магазині Милоп. Замовлення це я чекала дуже довго, але я рада, що воно нарешті прийшло. Дякую, всім пока.